Вони кажуть, технологічні компанії – майбутнє американської робочої сили. Я думаю, вони, можливо, праві. Але чи хочемо ми майбутнього, в якому немає захисту? Коли претендент у кандидати в президенти від демократів Піт Буттиджедж прийшов на протест перед штаб-квартирою Убера у Сан-Франциско, він різко виступив проти технічних гігантів. Настав час розбити ці великі компанії, аби вони не мали так багато влади над користувачами. У мене є план, як захистити споживачів та конкуренцію. Раніше політичні кандидати приїжджали до Кремнівої долини, аби сфотографуватися із відомими директорами компаній. Тепер ці компанії демократи критикують. Елізабет Уоррен обрушилася на Google, Amazon та Facebook. Берні Сандерс критикує компанії за знищення журналістики та їх внесок у поляризацію політики. Камала Харріс, яка родом з Каліфорнії, також приєдналася до руху проти Убера та Ліфта на захист прав працівників. Якщо ви кандидат в президенти від демократів, ви можете обирати, як атакувати Кремнієву долину і технології зараз тими способами, яких у вас не було 20 років тому, коли у Кремнієвій долині вбачали лише позитив. Вони були позитивними героями. Дні такого ставлення завершилися. Тренд цьому задав президент Трамп, коли атакував індустрію, звинувачуючи їх у цензурі консервативних поглядів. Лен Хітчен очолював напрямок розробки політики у виборчій кампанії Міта Ромні у 2012 році. На мій погляд, технології зараз перейшли у захист. Вони більше думають про те, кого їм треба оминути, аніж про те, чиєї підтримки вони хочуть шукати. Політичні кандидати довго розглядали Кремнієву долину як місце, де вони можуть шукати гроші на свої виборчі кампанії. Але тепер це стає небезпечним. Під час політичної ери, яка за своєю суттю є популістською і орієнтованою подалі від великого бізнесу та великих грошей, вам може дорого коштувати приїхати сюди і збирати кошти, шукати підтримку. Поки погляди технічних директорів та рядових співробітників різняться. Топ-менеджмент виділяє гроші поміркованим демократам, таким як сенатор від Нью-Джерсі Корі Букер і колишній віце-президент США Джо Байден. Вони обидва не піднімали питання небезпеки технологій під час своєї кампанії. Однак співробітники рангом нижче разом з їх родинами віддають перевагу Уоррен та Буттиджеджу. Під час останньої зустрічі демократів у Кремнієвій долині люди зібралися, аби обговорити кандидатури для місцевих органів влади. Один з кандидатів – Макс Кен, інженер програмного забезпечення у Google. Він пожертвував гроші на кампанію Уоррен та інших кандидатів, які критикують його роботодавця. З великою владою приходить велика відповідальність, і технологічні компанії мають велику владу. Ми маємо робити їх також відповідальними. І так, є кандидати в президенти, які стоять поряд з вами. Техногіганти, певно, опиняться у центрі пильної уваги наступними місяцями, коли демократи і президент Трамп атакуватимуть їх у питаннях, які хвилюють американських виборців.